Інформаційні підсумки понеділка, 9 вересня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску «Дивіться». Підтримка військових і їхніх родин. У Хмельницькому офіційно відкрили простір «Стаб++». Змагалися у 4 видах спорту. На базі «Дею США номер 3» відбувся традиційний «Family Fest». З лекціями та майстер-класами у Хмельницькому упродовж 2 днів тривав єврейський вікенд. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Валерієм Цимбалом. Він закінчив місцеву школу номер 25. У перші дні повномасштабної війни пішов до військкомату добровольцем. Однак тоді його до війська не взяли. Мобілізували чоловіка 2 місяці тому. Після вишколу Валерій Цимбал воював у лавах 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. 4 вересня він загинув на Сумському напрямку. Герою назавжди 30. У нього залишилися батьки і сестра. Поховали Валерія Цимбала на Алеї Слави у Раковому. Він був дуже веселим, веселим хлопчиком, життєрадісним, завжди допомагав і батькам, і нам, сусідам. Ми дружили з ними все життя. Наші діти виросли разом. Ще з маленького вони були, дружили. Він навчався в 25-й школі, був дуже хороший учень, хороша людина, дитина. Він був старшим хлопчиком мами. В них ще залишилася донька. Знали таку новину, то серце обірвалося теж. Співчуваю рідним, близьким. В останню путь провели сьогодні і героя Вадима Христиченка. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому. Працював на підприємстві «Новатор», згодом на підприємстві «Карат». Кілька місяців тому його мобілізували. Служив у Сватівському районі на Луганщині. Помер 5 вересня від отриманих поранень. Герою навіки 39. Поховали Вадима Христиченка на Алеї Слави у Раковому. Дуже тяжкі хвилини для нашої родини. Його дитинство пройшло в любові, ми його всі любили, він нас всіх любив. Він закінчив училище професійне по ремонту холодильників, трошки попрацював по професії, потім працював за різними професіями і на «Новаторі» працював. І роботящий. Завжди всіх жалів, завжди всіх любив, ніколи нікого не обідив. Він не пішов спочатку, самого початку повномасштабної війни, але коли його мобілізували, він не ховався. За яку він роботу брався, він робив любу роботу, яка була. Він не цурався роботи, дитина була дуже слухняна, дуже роботящий, дуже любив свою дружину, любив свою дитину. 3 рочки хлопчик, зараз буде 3 рочки. Ми всі його дуже любили, дуже любили. Дуже велика втрата для нашої сім'ї. Він отримав дуже важкі поранення. Дуже хороший хлопчина був. Він був токарем, жестянщик. А потім жестянщик, а потім перейшов оператор котельні, цих газових котлів. Він просто-напросто вихований хорошо. Батьки такі. Батьки дуже добрі. Дуже добрі теж, обидвоє на заводі працюють, один в сім'ї. Новий тиждень у Хмельницькому традиційно розпочався із підтримки війська. Сьогодні міський голова Олександр Семчишин передав захисникам 200 FPV-дронів. Це чергова бюджетна закупівля.
Сьогодні ми передаємо 200 7-дюймових EPI-дронів. Загальна вартість цих 200 штук – понад 2 мільйони 100 тисяч гривень. Зазначу, що з початку року, за фактично 8 місяців і кілька днів вересня, ми вже передали понад 5300 FPV-дронів. Це 7-дюймові FPV-дрони, 8 дюймів, 10 дюймів, ну а також FPV-дрони з двома камерами, з тепловізорами, FPV-дрони, які ми купуємо за бюджетні кошти, FPV-дрони, які ми збираємо самостійно, понад 5300 штук вже ми передали для наших сил оборони. Як і раніше, для нас пріоритетним залишаються також квадрокоптери або гексакоптери, так звані в народі баби-яги. Ми на сьогодні мавіків, матрасів, аутелів, а також гексакоптерів вже передали понад 420 штук. Ну і третій такий пріоритетний напрямок важливий – це засоби РЕБу і РЕРу. Вже понад 130 одиниць різних модифікацій ми передали знову ж таки в цьому році. Маємо низку оголошених тендерів, продовжуємо власну збірку, тому подібних передач найближчим часом буде чимало. Робимо все можливе, аби допомагати нашим силам оборони нищити ворога і наближати нашу перемогу. Тож працюємо далі. У Хмельницькому офіційно відкрили простір «Стаб++». Сюди рідні військових та полеглих героїв звертаються за психологічною та юридичною консультаціями. Також фахівці простору організовують сеанси іпотерапії, виїзні ретрити, спортивні заходи, заняття з арт-терапії. А дружини захисників влаштовують групові консультації за методом «рівний рівному». Відчинені двері простору і для військових та ветеранів. Працює «Стаб++» за адресою вулиця Проскурівського підпілля, 117. Ірина Муляр з подробицями. Простір, де рідні захисників знаходять сили рухатись далі. У Хмельницькому відбулось офіційне відкриття Центру психологічної підтримки «Стаб++». Його фахівці надають родинам військовослужбовців та полеглих героїв психологічну підтримку, юридичні консультації, також організовують сеанси іпотерапії, виїзні ретрити, спортивні заходи, заняття з арт-терапії. Ті родини, які втратили близьких людей на війні, вони потребують нашої підтримки, нашої допомоги. І ми розуміємо, що якщо вони залишаються один на один своїм горем, то це проходить набагато складніше. І сьогодні ми є тими людьми, які здатні допомогти. У центрі діють групові консультації за методом «рівний рівному». Христина Рожик серед тих, хто допомагає дружинам полеглих героїв. Рік тому вона втратила на війні свого чоловіка – Павла Рожика. Після того, як пройшла низку психологічних консультацій, почала підтримувати інших. Ми могли сміятись, не оглядаючись, що подумають люди, що скажуть. Ми висловлюємось, знаючи, що ми там не кажемо слово «тримайся». Тому що це ранить нас, ми не кажемо там слово «я тебе розумію» до людини, яку ми не зможемо зрозуміти. Ми не кажемо там «ти мусиш бути сильною», все. Ми розуміємо один одного. А дружина ветерана Олена Карпів влаштовує групові консультації для тих, хто нині чекає на повернення рідних із фронту. У нас тут не одна, ми розуміємо, про що ця біль. Є такі дівчата, жінки, які здружилися, і вже ми з сім'ями товаришуємо, тобто це вже склалася справжня сім'я і справжні стосунки, які вже, напевно, вже на все життя. Звертаються у простір і ветерани. Сергій Ілаш, який вступив до лав ЗСУ добровольцем і близько півтора року був на нулі, у «Стаб++» має змогу поспілкуватись із учасниками бойових дій, отримати поради психолога і за потреби направлення на необхідне лікування. Ти приходиш з війни, там дуже страшні речі бачиш. Дуже багато трупів, дуже багато снарядів, дуже багато обстрілів. На війні як? Днем боїшся, щоб не прилетіло тобі снаряд, а ночі боїшся, щоб тебе не вкрали. І коли ти вертаєшся з війни, в тебе ці відчуття нікуди не діваються. І от такі от організації волонтерські, вони дуже корисні. Нагадаємо, кілька місяців тому представники проєктів «Живе далі» та «Шлях відновлення» отримали фінансування на відкриття простору у рамках програми «Громадські ініціативи». Працює «Стаб++» за адресою вулиця Проскурівського підпілля, 117. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому відбувся єврейський вікенд. Захід тривав 2 дні. У благодійному фонді «Хесед Бешт» для учасників вікенду влаштували лекції про життя, побут та традиції євреїв, зокрема й тих, які проживали на території Хмельниччини. Також охочі долучились до майстер-класу з приготування традиційної страви «Кугель». Це рулет з печінкою, який готують на шабат чи свята. Говорили й про історичний зв'язок єврейської та української культур. На захід зареєструвалось понад 150 учасників. Ініціювали єврейський вікенд учасниці Всеукраїнської жіночої єврейської організації «Проєкт Кешер». Подробиці далі. По ложці повздовж викладаю і розмащую. Менеджерка із соціальної роботи Хесед Бешту Маргарита Шопнік проводить майстер-клас з приготування традиційної єврейської страви кугель або кігел. Це рулет з печінкою. Старовинний рецепт від моєї матусі. На шабат готувала, на свята єврейські готувала. І просто їх готувала, коли приїжджала її родина, батькова родина приходила в гості. І дуже багато сусідів, які споважали мою маму, приходили. Відбувся майстер-клас у рамках єврейського вікенду. Тривав захід упродовж 2 днів у благодійному фонді «Хесед Бешт». Учасники вікенду слухали лекції про життя, побут та традиції євреїв. Зокрема, й тих, які проживали на території Хмельниччини. Говорили й про історичний зв'язок єврейської та української культур. Добре відомо, що євреї живуть на території України століттями. Відповідно, обидві культури тісно взаємодіють, впливають одна на одну, збагачують одна одну. І про це важливо пам'ятати. У нас буде віртуальна екскурсія містом Проскуровим, де ми простежимо, як єврейська громада взаємодіяла з українською. Організатори хотіли не лише продемонструвати взаємозв'язок між українською та єврейською культурами, а й відносини двох народів в цілому. Зокрема, дослідниця єврейської книжкової спадщини Надія Уфімцева розповіла, у літературі часто згадуються дружні стосунки між українцями та євреями. Коли, наприклад, планувалися погроми, і ці погроми підтримувалися російською царською владою, єврейські погроми, то односельчани, українці, наприклад, дізнавалися про ці погроми, тому що досить часто їх могли залучати до цього, і вони йшли, попереджали своїх сусідів, євреїв, щоб ті сховалися, щоб ті перебули десь в безпечному місці, забрали своє найцінніше майно і таким чином підтримували своїх сусідів. Спеціально на захід із Чернівців приїхала Ела Мадей. Жінка каже, для неї участь у вікенді – це ще одна можливість більше пізнати єврейську культуру. Я думаю, є важливим також популяризувати юдаїку, єврейську традицію для представників інших спільнот, для покращення взаємного зв'язку та взаємопорозуміння в суспільстві. І на таких заходах, ось тут, є чудова можливість отримати якісь унікальні знання від науковців. І сьогодні я це отримала і з цікавістю чекаю отримати ще. Організували єврейський вікенд учасниці Всеукраїнської жіночої єврейської організації «Проєкт Кешер». Загалом на захід зареєструвалось понад 150 учасників. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Сімейний спортивний фестиваль «Family Fest» відбувся у Хмельницькому. Захід об'єднав близько 60 родин, а це понад 100 учасників. Команди змагались у 4 видах спорту – великий теніс, теніс настільний, шахи та стрільба з лука. Відбувся фестиваль на території ДЮСШ номер 3. Він мав й благодійну мету. Учасники задонатили 15 тисяч гривень на купівлю FPV-дронів для наших захисників. Більше у нашому наступному сюжеті. На території ДЮСШ номер 3 більше 100 учасників готуються до старту сімейного спортивного фестивалю «Family Fest». Перед початком змагань – обов'язкова розминка. Цьогоріч захід об'єднав близько 60 родин. У кожній з команд – дитина та дорослий. Змагаються у 4 видах спорту – теніс, настільний теніс, шахи та стрільба з лука. Олександр Волощук бере участь у змаганнях разом із дідусем. Боротимуться за першість у шахах. Я вже займаюся шахматами 1,5 року десь. І беру участь постійно в якихось змаганнях, якщо вони є. Як нагода потренуватися, ще якісь місце там зайняти. Дідусь Олександр Василь Волощук зізнається, для нього це дебют у змаганнях. Хвилювання дуже велике, щоб він підвести його, ще він
ходив у перший клас, другий, третій клас, я йому показував шахмати, як фігури називаються, як ходити можна. І так помаленьку він, ну, говорити, йому понравилося це. І сьогодні він грає, приймає участь в великих конкурсах. Так як для мене це велика перемога. Разом із мамою долучилась до змагань зла та горбань. Обрала для себе настільний теніс, адже професійно займається цим видом спорту вже майже 2 роки. Я побачила, що є такий вид спорту, і мені захотілося спробувати. Він дуже класний вид спорту, удобний. Я мала з папою, але в нього справи, а він професійний тобто спортсмен, так що сьогодні я з мамою. З настільного тенісу у нас буде сьогодні 4 види по змаганням. Перший вид – це у нас будуть естафети на швидкість, наступна естафета – це буде на точність. Будемо попадати тенісним м'ячем в корзину, наступна естафета буде на пушці робота і останній в нас такий буде ігра на рахунок, парна. Директорка Хмельницької ДЮ США номер 3 Олеся Закуренко розповіла, влаштовують Family Fest у Хмельницькому з 2020 року. Шахи і теніс настільний, в нас обмежень по віку немає. Якщо ми беремо теніс, то тут вікова категорія до 10 років і до 12, стрільба з лука до 13 років, 14-17. Призові місця з 1-го по 4-те місце. Починали ми з однієї мети, да, це згуртування саме сімей, зміцнення традицій, сімейних цінностей. Але починаючи з 20-го року, ми також цей захід проводимо як благодійний. Так як щороку є запити від військових, тому на сьогоднішній день він теж є благодійним. І ми збираємо саме на FPV-дрони для сил спеціальних операцій. За підсумками збору на закупівлю FPV-дронів учасники задонатили 15 тисяч гривень. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. У Хмельницькому розпочалася шкільна ліга. У цьому навчальному році вона об'єднає 11 видів спорту. Стартувала з футболу. У ньому участь беруть 32 загальноосвітніх заклади Хмельницької тергромади. Загалом 60 команд. Змагаються у 4 вікових категоріях. Першими у боротьбу вступили юнаки 2010-2011 років народження. 3 вікових категорії молодші грають 4 плюс 1 на маленькому майданчику, вони грають по 15 хвилин тайм, а старші 2008-2009 рік будуть грати на великому полі, будуть грати 7 плюс 1 і там буде по 20 хвилин тайм. Багато дітей, які відвідують секції, ДЮ США, Новатор, Поділля, ну багато от таких приїжджають, як Давидківці, Олешин, там діти, понятно, що ніде не займаються, але пробують. Тренувань не було, але ми всі зіграні з-за того, що ми граємо всі в одній команді. Ну, практично всі, у нас 3 гравця з одної команди. ДЮ США номер 1. Ми граємо і зіграні, і пробуємо щось, комбінації якісь робити, і в нас сьогодні щось виходило трохи. Залік загальний буде вже наприкінці весни, десь в травні місяці, виводитися окремо гімназія і окремо ліцеї. Ну і відповідно школи, команди яких зайняли 1-2-3 місця серед ліцеїв, 1-2-3 місця серед гімназій, будуть нагороджені. Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимося.